власність. І ті, хто возять землю, пісочок кудись, ми задаємо це питання, чи є відрахування на бюджет в наш громаді? Я згодний, я з вами згодний. Ліса, які от сюди вивозяться ночами, продається, куди йдуть бабки? Я вас питаю, бабки куди від лісопродажу йдуть? Бабушки. Бабки куди йдуть? Сюди йдуть? Чи кудись туди йдуть по карманах? От спочатку ми зареєструємо громаду, станемо власниками, хазяїнами всього, відкриємо рахунок напряму і будемо контролювати. Без Бучі, без Бородянки, без Усі. Фантазія ваша, дай Бог вам здоров'я. Ну, що ви говорите? Це у вас нема. Ну не буде і не буде. Це у вас, да? Це у вас нема. Ну держава, я не заважайте людям. Якщо ліс вирубують незаконно, значить і органи, які це повинні контролювати. Книжечку бачили? Да. Бачили. Да. Ой, вчуся. Значить так. Давай. Да. Що? Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села, чи добровільне об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл і селищ. Самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції. В межах Конституції. Правильно. Отепер ми давайте хочемо без лівих, правих. Вирішити сама громада, щоб до нас не ходили і нас не купляли. Провести референдум, міні-референдум вашого. А чому би ні? Да, от я за те, щоб написати нову конституцію. Там мене не цікаве нова. Давайте будемо виконувати оцю, яка написана. От ми хочемо вас переконати, то, що мене ми пропонуємо. Мене переконувати не потрібно. Це нормально, ми ж дискутуємо. Тому що ми не нав'язуємо, ми вас агітуємо. Рік ми то, не нав'язуємо, ми агітуємо. Рік тому не витрачайте сили за дерева. Це треба. Ні.